Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM, місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 8 липня, середа, на нашому студійному годиннику 12.17 у студії Ганастатній за операторським пультом Віктор Кінеш. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, ці пері працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, від міста 05-12. Тема сьогоднішньої розмови – сімейні форми виховання, підтримка дітей, які потребують допомоги. На сьогодні в 700 інтернатних закладах України перебуває близько 100 тисяч дітей, причому 92% цих дітей мають живих батьків. Таку статистику озвучив експерт Офісу Уповноваженого президента України з прав дитини Павло Шульга під час вебінару, у ході якого йшлось про захист прав дітей, які перебувають в інституційних закладах, та про пріоритет виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в альтернативних сімейних формах. Захід відбувся 8 липня онлайн на сторінці регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області. У програмі «Радіо День» з'ясуємо, у який спосіб відбувається реформування системи догляду за дітьми, як найчастіше порушують права дітей, вплив родини на виховання дітей. Гості студії – експерт Офісу Уповноваженого президента України з прав дитини Павло Шульга. Вітаємо вас. Доброго дня. Та президентка благодійного фонду «Дотик серця», тренерка, сімейна консультантка Олена Шульга. Вітаємо вас, пані Вітаю. Олена. І отже, перше питання таке. Скажіть, будь ласка, Павло, я знаю, що особисто ви проти інтернатних закладів. Розкажіть, будь ласка, чому проти і яку альтернативу на сьогодні, можливо, пропонує держава цьому інтернатному закладу? І взагалі, що дасть тоді скорочення цих закладів? Дуже дякую. Ну, насамперед, проти, тому що дитина не народжується, як ми знаємо, в інституційному закладі, вона народжується у тата з мамою, і так повинно бути, тому що тільки в сім'ї дитина, я впевнений в цьому, і не тільки я, експерти всесвітнього масштабу, дитина повноцінно може розвиватись тільки в сім'ї. Тільки в сім'ї. В любові батька, мами, один до одного та до неї. До речі, всіх вітаю з Днем родини, української родини. Це особлива родина, ми дружні, ми любимо своїх дітей. Але, на жаль, так вийшло історично, що ми допустили, що система інституційного догляду стала такою собі альтернативою, що батьки, які якби-то не справляються з вихованням, чи потрапляють в складні життєві обставини, не без цього. Є проблемні моменти. Вони віддають своїх дітей до інтернатного закладу. Частіше за все це на деякий час, якби вийти з тієї ситуації, яка склалась. І на сьогоднішній день ми маємо більше, ніж 100 тисяч дітей в інтернатних закладах. Але більшість з них, 92%, вони мають батьків і живих батьків. Котрі ними не опікуються. І при живих батьках знаходяться в інтернатному закладі, і ночують там, і проживають там. Не всі. Але статусних дійсно дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, там всього до 7 тисяч дітей з цих 100 тисяч. Тому систему треба змінювати, я за це, реформувати, і діти повинні повертатись. Батьків треба навчати, батьків треба змінювати цю парадігму, тому що батьки повинні зрозуміти, що дитина почуває себе безпечно, почуває себе особистістю, тільки коли вона з батьками, тільки коли вона чує голос мати люблячий, батька. Але я в вебінарі, я трошки не торкнувся цього, я не за те, щоб, якщо в біологічній родині дитини, вибачте, коїться насилля і так далі, щоб вона там залишалась. Ні, я проти цього, з цим треба працювати.
І якщо коротко, то є на сьогоднішній день механізм для того, щоб підтримувати, ми поговоримо, я так розумію, що про це, підтримувати ці сім'ї, по-перше, ці сім'ї треба підтримати, не просто святкувати день сім'ї, родини, а нам реальні кроки. Реальні кроки, соціальна сфера повинна розвиватися, і ми повинні розвивати ці послуги для цих сімей. Вибачте, це ж наше... Брати і сестри, це наші люди, нашої країни. Ми повинні підтримати, тому що ми на сьогоднішній день, ми спілкуючись з цими сім'ями, ми бачимо, що нам люди кажуть, та я б не віддавала свою дитинку в інтернатний заклад, але їй там краще, матеріально краще і так далі. Я не маю можливості надати їй такі можливості мати там велосипед такий чи ролики. Чи... Дитина буде завжди нагодована, буде... одягнена. Так, так, так. І десь ми даємо таку можливість. Знаєте, сьогодні така прислів'я є у мене, що є інтернатний заклад, є сирота. Розумієте? Тому що не повинно надавати таку можливість сім'ї відмовлятися і відчувати себе гарненько, там піклуються про мою дитину, а я собі створюю в своєму житті, що хочу, і народжую ще, як правило, народжую ще дітей і знов віддаю ще. Тому я за реформацію, я за конструктивний підход і фаховий підход. Не просто закрити, да, не просто закрити, тому що сьогодні кажуть, от ви кажете, Павло Олександрович, треба закрити, а куди дітей подіти? Це спекуляція і саботаж, оце я вам відверто кажу. Тому що фаховий підход – це реформа деінституціалізації, яка, до речі, на сьогоднішній день і уповноважений з прав дитини Микола Кулеба, і Міністерство соціальної політики, і інші відомства рухають це і допомагають на сьогоднішній день в регіонах навчатися фахівцям задля того, щоб зробити це фахово і не постраждав ніхто. Ніяка дитина не пережила знову якусь травму, тому що їй просто, от як сьогодні з карантином, всі діти виїхали з інтернатних закладів додому, повернулися до батьків. А батьки не готові були прийняти. І мені кажуть, от бачите, от вам деінституціалізація. Це не є реформа. Це є вимушена ситуація, але вона для нас є випробуванням, я вірю, з якого ми повинні вийти переможцями, об'єднавшись, не свалячись і лаятись один з одним, а об'єднавшись і зробити все, щоб ці сім'ї були підтримані, а діти, якщо це можливо, і не загрожує їх життю і правам, залишили в своїх сім'ях і перебували з батьками. Я хочу ще додати, що ми за те, щоб інтернатні заклади, це були такі заклади, які надавали просто послуги, щоб дитина, якщо це спеціальний заклад, в якому надається послуга дитині з інвалідністю, то дитина з інвалідністю може отримувати послугу, але батьки можуть її ввечері забирати додому. Якщо у батьків є переживання, вони не можуть, у них немає транспорту там чи ще щось, то краще ми, як суспільство, допоможемо з транспортом, зробимо... Громада повинна зробити цю послугу. Зробить ці послуги. Що такі, наприклад, діти, в яких немає батьків? Вони мають право там, щоб залишались? Таких... Ми зараз поговоримо, для цього є альтернативні сімейні форми. І таких небагато дітей. Я вам скажу відверто, небагато. От як ті 6, про яких я сказав, до 7 тисяч, дійсно... Це малий такий відсоток, це невеликий, так, да, 100%. Ми за те, щоб розвивалися більше послуги, і щоб ці послуги служили дітям. І щоб кожна дитина могла повертатися додому. Да? Якщо це потрібно його більше нагодувати, то ми краще зробимо... А щоб він не там залишався подовжений день, да, міг там зробити уроки, зміг там надвечірок поїсти, да, щоб він був нагодований, все, але повертався додому і вдома разом зі своєю сім'єю, щоб сім'я розуміла свою відповідальність як батьків, і вони виховували своїх дітей. А ці послуги, на вашу думку, для батьків, вони мають бути безкоштовними? На сьогоднішній день держава виділяє кошти для того, щоб ці послуги створювались. Але якщо казати в перспективі, то я вважаю, що якщо є можливість працюючі батьки, вона повинна бути щось коштувати. Тому що коли ми щось сплачуємо, ми це цінуємо. І знаєте, коли діти повернулися з інтернатних закладів додому, і ми почали відвідувати такі сім'ї, ми почали їм привозити продуктові набори, саме нашої громадської організації «Благодійний фонд». Чому?
тому що ми хотіли підтримати цих дітей. Ми розуміли, що батьки були не готові до цього. То ми побачили, тому що голодні були. Багато з цих сімей, вони, їх просто ніхто не вчив. Дуже велика кількість цих сімей – це саме діти, які теж були в інтернатних закладах. І в них немає батьків, їм ніхто не передав цю модель сім'ї, що треба піклуватись про свою дитину. Тому такі сім'ї треба навчати, їх треба підтримувати. І ми краще допоможемо цій сім'ї, ми знайдемо благодійників, громадських діячів, там державні органи, це і служби у справах дітей, і центри соціальних служб, які теж надають безліч послуг. Краще ми будемо навчати сім'ї і підтримувати їх, чим ці сім'ї просто будуть залишати дітей своїх. Але ми також і за те, що кожна сім'я має нести відповідальність за кожну свою дитину. Можна ще, да? Невеличкий момент. Навіть економічно це набагато вигідніше нам. Чому? Тому що на сьогоднішній день практично в цьому році до 13 мільярдів з державного бюджету ми виділили на утримання цих закладів, закладів. А на дитину там виходить геть, я сьогодні, до речі, казав трошки про цифри, геть мало саме для дитини. Персонал, вчителі, все потрібно. Так, це заклад, да, це заклад, це інституція. Але якщо казати, от ми відвідували європейські держави. Якщо ми кажемо про перенаправлення цих коштів на підтримку, наприклад, коротенько, фахівець соціальної роботи. Сьогодні дуже мало фахівців соціальної, практично нема в громадах фахівців соціальної роботи. А вони, їх треба винаймати, їх треба цю зробити підтримку, і щоб люди отримували достойні кошти, не 4 тисячі гривень, як сьогодні в центрах соціальних служб отримують. Хто буде працювати за такі кошти? Ми працюємо над цим, уповноважений працює Міністерство соціальної політики. Тобто йде праця, але на сьогоднішній день треба підтримати цих фахівців, бо вони будуть безпосередньо доторкатися до цих сімей, виявляти своєчасно, превентивно діяти і вже після для цього якісно підтримувати послуги. І про те, що ми говорили, що 92% дітей, які перебувають в інтернатних закладах, мають живих батьків. Так, і скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому ці батьки не справляються, по-перше, зі своїми обов'язками, яка є альтернатива і детальніше давайте поговоримо про оці ж альтернативні сімейні форми, які існують, і, зокрема, яку проблему сімей вони вирішують. Дружина є в обласному центрі соціальних служб в команді бригади мобільної, відвідують, будь ласка. Я думаю, що знаєте, коли ми почали просто їздити нашою області по сім'ям, які переживають насилля, то ми побачили, що дуже багато сімей, в яких знаходяться діти. І ці діти теж переживають насилля від своїх батьків. Ми за те, що насилля не має бути в сім'ї. Такі токсичні стосунки теж не мають приносити дітям, тільки руйнувати їхні відносини. Тому ми за те, щоб кожна дитина мала право навчатися спокійно, мати їжу. Дуже багато батьків не справляються, тому що не вміють працювати, не знають, куди їм піти на роботу. Як я вже казала, що більшість з них – це самі вихованці інтернатних закладів, які потім не справилися, не було такого, знаєте, наставника, який би їм підказав, куди їм можна звернутися, де їм можна працювати, який би підтримав їх, і щоб вони не стали на цей шлях там постійно просити, що нам потрібні соціальні виплати, мені потрібні кошти, а я нічого для цього робити не буду. Тому такі сім'ї, вони не справляються, і дуже багато дітей, які знаходяться на вулиці, вони не нагодовані, вони одягнені не по сезону, там носять одяг, який не відповідає тому той порі року, яка є. Саме головне – це те, що це порушує їхнє право як дитини. І тому пропонуються оці альтернативні форми, так? Тому ми пропонуємо альтернативні форми, коли дитина може отримати це тепло і родину, в якій вони можуть підтримати, сім'я, яка може їх підтримати, стати для них такими батьками, вихователями, які надають державі послугу, і вони виховують цих дітей, вони їх люблять. Знаєте, коли кажуть, що батьки-вихователі, і це якби така як професія, це ваша послуга, яку ви надаєте державі. Я як мама-вихователь і мій чоловік як батько-вихователь, ми можемо сказати сміливо, що ти настільки любиш
любиш цих дітей, що вони, да, вони не стають для тебе просто як вихованці, як, от, як в інтернатному закладі. Там. Вони не вихованці наші, вони наші діти. І ну, ми вже відносимося до них не до, як до вихованців, ми відносимося як до кожної дитини, там, до його потреб. І зрозуміло. І давайте поговоримо тоді більш детальніше, що це за альтернативні сімейні форми. Ну, пріоритетно, да, на сьогоднішній день у нашій країні розвиваються альтернативні сімейні форми, і на сьогодні ми пріоритетом є усиновлення. Це 100%. Дитина стає своєю і має дуже багато законних прав всиновлення. Але ми бачимо, що люди всиновлюють більш діточок, які від 0 до 3, до 4, да, маленьких. В інтернатних закладах залишаються підлітки, як правило. І їх же ніхто не хоче всиновлювати, дуже мало хто всиновлює, особливо, якщо ще дитина з особливими потребами. Тому на сьогоднішній день вважаю це просто важливішою справою розвивати, популяризувати сімейні форми альтернативні. І повертаючись до сім'ї СЖО в складних життєвих обставинах, все ж наголошую, це підтримка, це фахова діяльність щодо виявлення потреб цієї сім'ї, там можна вирішувати проблеми і питання, щоб не потрапляло, бо то краще, тому що скільки б ми не розвивали альтернативні сімейні форми, треба все ж біологічною сім'єю працювати дуже ретельно. Але альтернативні сімейні форми, усиновлення, я сказав, пріоритетна форма, є опіка та піклування. Сьогодні я дуже часто звертаюсь до людей і популяризую цю ідею, що ми повинні дивитись, хто поруч з нами проживає, а особливо родичі. Тому що коли настає ситуація критична, хто, як не родичі, повинні підтримати цих дітей, доки дорослі там вирішать свої питання і так далі. Тому на сьогоднішній день створено зменшити травмування, да, 100%, тому що коли дитина попадає в іншу навіть сім'ю альтернативну, да, ми кажемо, це все одно, травма, тому що це чужі люди. Але в інституції це набагато більше травми. Це доведено результатами аналізів і статистики, яку страшну ми маємо сьогодні. Тому опіка та піклування на сьогодні день є така форма альтернативна сімейна послуга, це патронатна сім'я. І, до речі, ми дуже просимо всіх, хто нас чує, звертаємось завжди, щоб люди вивчали, що це таке, готові надати. Сьогодні Центр соціальної служби, сім'ї, дітей та молоді, служби у справах дітей, готові надати вичерпну інформацію, що це, як це. І допомогти держава, брати участь безпосередньо. Так, держава, держава допомагає коштами. Практично всі альтернативні сімейні форми держава оплачує. Навчання проходять люди, тобто супровід є і підтримують. Тут тільки ще треба які є. Да, трошки за патронатну, коротенько. Патронатна сім'я – це альтернатива центру соціальних служб, центру реабілітації, психологічної реабілітації, ЦСПР, так називаємих. Тобто в приют дитина не потрапляє, а до патронатної сім'ї на час, доки з батьками знову вирішиться питання і так далі. І також прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу. Прийомна сім'я – це до 5 дітей. Від 5 до 10 дітей в сім'ї – це дитячий будинок сімейного типу, от як у нас з дружиною. Це основні на сьогоднішній день. Наставництво. Да, от наставництво – це є, також є вже державною програмою, законодавствою вона є. Ми маємо можливість оцим 92%, якщо вже передали батьки своїх дітей в інтернатний заклад. Доросла людина будь-яка, якщо не може прийняти дитину, може підтримати її в інтернатному закладі. Також є навчання, сертифікація. Бути її наставником. І бути її наставником, другом, і допомогти їй. Зрозуміло. Я хочу сказати, що я поспілкувалася з мамою-вихователькою дитячого будинку сімейного типу Ганною Білою. Телефоном вона нам розповіла про свою родину, зокрема про здобутки цієї родини, і розповіла, які проблеми на сьогодні існують в цій родині. Давайте послухаємо. В нашій сім'ї 8 вихованців, один дошкільного віку, студент вищу та 6 учнів школи. Дітки приходять всі травмовані, практично всі з недовірою. Вони травмовані тим, що не знаходяться в своїй сім'ї, скажімо так. Незалежно від того, які там відносини були в цій сім'ї, але батьки їхні рідні – це є батьки. А ми вже завойовуємо крок за кроком їхню довіру, показуємо, як ми їх любимо, як поважаємо, як хвилюємося з них. Кожен день, кожну хвилину і
повірте, вони потім повертаються і віддають свою любов поліції. До нас прийшов хлопчик, не буду називати його ім'я, фамілію. Він прийшов 14 років, пробувши в нашій сім'ї майже 3 роки. І в минулому році у нас таке досягнення, він поступив вище в Київ. Тобто за ці 3 роки неповних ми зміли знайти спільну мову, довіру і самооцінку його підняти. Ну, знання саме з собою, тому що діти приходять дуже запущені педагогічно. Нам це вдалося, і це, я вважаю, саме велике досягнення, от, що моя дитина змогла отак от вилади такий важкий також і для нього шлях. Хочу сказати, під час карантину для нас не було складно родиною декілька місяців, 24/7, знаходитись разом. А відчули цю складність, коли розпочались онлайн-уроки. Більшість конференцій проходили одночасно, а відсутність техніки, скажімо, планшетів, дуже ускладнила дітям навчання. Я вважаю, не лише наша багатодітна сім'я зіткнулась один на один з цією проблемою. Так як говорять про ймовірне продовження карантину, можливо, не з 1 вересня, а в подальшому, то звертаюсь до влади благодійних фондів звернути увагу та допомогти забезпеченні дітей ноутбуками або планшетами, щоб вони мали змогу навчатись незалежно від того, які труднощі підкидає нам. Ось це була Ганна Біла, мама-вихователька, і вона розповіла одне з досягнень. Вона вважає, що її син вступив до вишу в Києві. А ось з проблемою називає те, що діти і під час карантину на навчання не вистачало приладів для навчання, безпосередньо там планшетів, комп'ютерів. Ось така є проблема. І давайте поговоримо, у нас не так багато часу залишається. Яким чином найчастіше порушуються права дітей? Ви маєте на увазі зі сторони батьків чи так, взагалі? Так. Я вважаю, що на сьогодні зі сторони всіх дорослих це... І можливо, безпосередньо перебуваючи в інтернатних закладах? По-перше, це ізольованість цих дітей і неможливість дитини, вона обирати. Цього не розуміє, обирати і бути, відчувати себе особистістю. Моя дитина вдома, вона відчуває мою любов, і вона відчуває, що вона все може. Я її підтримую, ми її підтримуємо як батьки. Тому головне порушення прав дитини – це коли ми, дорослі, на їх потреби, нехтуємо їх потребами. Всіма потребами. Зрозуміло. І під час вебінару ви сказали, що дитина, перебуваючи у дитячому будинку, отримує психологічну травму. А якщо дитина, наприклад, потрапить до будинку сімейного типу, там перебування їй буде комфортним. І, зокрема, ми знаємо, що є багато таких випадків, коли діти потрапляють до будинків сімейного типу, і там також над дитиною і відбувається і психологічна наруга, і безпосередньо дітей змушують працювати на городах. Ну, в такому багато таких випадків. Да, як ви прокоментуєте? Я скажу, що, по-перше, в мене що біологічні діти, що прийняті, я їх так не рахую, вони є нашими дітьми. У нас всі працюють, нехай мене осуджують, але в мене всі працюють на городі. І я з ними працюю. Тому що я знаю, що подальше йому треба в житті якомога більше знати, всього вміти всього. Да. Тому що навіть COVID-19 показав нам усім, як ми не готові були до різних ситуацій складних. Щодо проблем в сім'ях, на жаль, є випадки, але їх не так багато. І тут я вважаю, вихід тут тільки один. Нам потрібно підтримати соціальну сферу в плані центрів соціальних служб прав сім'ї, дітей та молоді, та служби у справах дітей, фахівців соціальної роботи щодо достойної зарплатні і навчання постійного розвивати. Нам треба цих людей розвивати, підтримувати для того, щоб вони достойно підтримували ці сім'ї, штат розширювати. А не казати двох достатньо, нехай там пішли, подивилися, як там живуть, не померли, чи ще щось, вибачте. А тоді буде підтримка, тоді буде супровід, і тоді інші ситуації будуть. На вашу думку, тобто, якщо людині, безпосередньо батькам-вихователям, підвищити заробітну плату, це може вплинути на їхні відносини до дітей?
працівникам соціальної сфери. Які от я би про зарплатню, я, хоча і батькам вихователям я також не проти, хоча є розрушена вже це з 2 до 2,5 мінімум зараз же ми отримуємо, але я більше за те, що фахівці соціальної роботи, соціальних службах і центр соціальних служб, вони туди ніхто не хоче йти так по-простому. Ніхто не хоче йти працювати, бо і мало того, ніхто не хоче йти, ще й кадрів не вистачає за того, що ми маємо постійне ну, дефіцит фінансовий. Я ще хотіла додати буквально одну секундочку за те, що якщо наші соціальні працівники, які будуть мотивовані до своєї діяльності, вони будуть якісно надавати батькам послуги. Дуже багато батьків, які стикаються з тими проблемами, з якими вони не готові стикнутися. Да? Дитина переживала насилля, вона якось реагує по-іншому. Потрібні психологи, які би працювали з цими дітьми. Батьки, вони, по суті, передають свою любов і все те, що вони вміють, але вони не психологи, вони не вихователі, там, вони це не вчителі. Послуги, про які тому ми кажемо, говоримо про те, що якщо соціальний працівник буде допомагати, якщо психолог буде працювати з цією дитиною, а батьки тільки підтримувати в цьому і разом і з цим працівником також будуть діяти, то тоді дитина буде отримувати якісні послуги, і тоді дитина дійсно ну, буде проживати добре. Але якщо батьки стикаються з тим, що вони звертаються, але в деяких районах, особливо в селах, немає не психолога, не там є тільки один соціальний працівник, то ну цю якісну послугу дитина не може отримати, і потрібно возити десь в місто або ще щось. І не всі батьки можуть це організувати, да, там якийсь чи транспорт, чи ще щось. І це теж руйнує те, що дитина не отримує ці послуги, а батьки не справляються з тим, що вони, наприклад, ми знаємо, що це зіштовхнулися. Ми впевнені, що ці послуги якісні допомогли. Зрозуміло. І в нас залишається буквально одна хвилинка. Сьогодні ми знаємо 8 липня, День родини. Скажіть, будь ласка, що для вас є сім'я? Що саме вас, скажіть, будь ласка, з якими проблемами, можливо, сьогодні стикаються сучасні сім'ї? Ну, по-перше, це любов, єдність, це команда одна, тому що ми навчаємо наших дітей, що ми команда, ми любимо один одного, поважаємо і вчимо так відноситись до інших. Знаєте, під час COVID всі постійно висвічували такі, що нам треба робити, ми залишилися разом з дітьми, що нам з ними робити, ми не знаємо, як діяти. Ми вам хочемо сказати і побажати, що просто насолоджуйтесь цим часом, робіть все, що завгодно, просто використовуйте все, що ви тільки вмієте, згадуйте своє дитинство, що вам подобалось робити, і робіть це з вашими дітьми, і ви побачите, наскільки і ваші емоції піднімаються, і емоції ваших дітей, і вам просто насолоджуйтесь цим спілкуванням, і ви побачите, наскільки вам приємно бути разом зі своїми дітьми. Дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – сімейні форми виховання, підтримка дітей, які потребують допомоги. Гості студії – експерт Офісу Уповноваженого Президента України з прав дитини Павло Шульга та президентка благодійного фонду «Дотик серця», тренерка, сімейна консультантка Олена Шульга. Дякуємо вам за участь у програмі. Дякую. А з вами була ведуча Ганна Стаднік, за операторським пультом Віктор Кінош. Почуємось і, звичайно, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».